За даними видання CNN, українські далекоманеврові ударні безпілотники «Люти» вдосконалені завдяки впровадженню системи машинного зору, що забезпечує їм високу точність у визначенні цілей. Використання штучного інтелекту в українських безпілотниках дозволяє їм орієнтуватися в навколишньому середовищі та уникати перешкод. За словами джерела, що близьке до української програми безпілотників, машинний зір забезпечує точність під час ударів шляхом аналізу супутникових та місцевих даних. Ці безпілотники можуть коригувати напрямок польоту у реальному часі, порівнюючи зображення перед собою з попередньо завантаженою картою у комп'ютері. Таким чином, вони знаходять та уражають цілі з високою точністю на території заводу. Крім того, штучний інтелект забезпечує безпілотникам захист від радіоелектронної боротьби, що може перешкоджати сигналам GPS та відхиляти їх від маршруту. Такий захист забезпечує незалежність ударних безпілотників від російських систем радіоелектронної боротьби. Українські безпілотники «Люти» можуть нести великі бойові частини на відстань понад 1000 кілометрів. Вони мають металевий корпус з насічками для завдавання уламкових ушкоджень в радіусі ураження. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!